Шановні білоцерківці, щойно відбулася нарада керівників закладів освіти Білоцерківської міської територіальної громади, на якій була розглянута обстановка станом на сьогодні. Як ми бачимо, ворог нещадно б'є по всіх українських містах і селах. Ворога не зупиняють ні житлові будинки, ні елементи інфраструктури, життєзабезпечення, не винятком є дитячі майданчики, заклади освіти. Тому сьогодні розглянули рекомендації Міністерства освіти і науки України щодо організації навчання за дистанційною формою, принаймні протягом цього тижня. Тому я рекомендую всім учасникам освітнього процесу, а це діти, батьки і вчителі, з дотриманням усіх умов безпеки забезпечити найкращий освітній процес. Разом з тим, я хочу закликати вас, шановні батьки, коли ми відновимо очну форму навчання або змішану форму навчання, все ж таки дослухатися до сигналів повітряної тривоги. І не вести дітей в садочок і не відпускати в школу, якщо вранці оголошена тривога. А організувати закладам освіти рекомендуватиму цей день навчання за дистанційною формою. Головне для кожного з нас – це життя і здоров'я людини, особливо дитини. Тому я закликаю вас діяти спільно і разом ми переможемо.